54% українців підтримують вступ до ЄС. Членство в НАТО схвалюють менше половини громадян. Це підсумки опитування, яке провів Міжнародний республіканський інститут. Експерти зазначають, що членство в Європейському Союзі прагне все більше українців. Люди вважають розвинені демократичні країни надійні партнери в забезпеченні миру. Натомість лише 20% за приєднання до очолюваного Росією Євразійського митного союзу. Щодо НАТО, то проти вступу до Альянсу поки 28% опитаних.